Конкурси, гуртки, змагання та ігри. Літній відпочинок у пришкільних таборах у розпалі. Цьогоріч у них оздоровлюється майже 5 тисяч дітей. Кожен табір приваблює дітей тематичними заходами, оригінальними розвагами та можливістю загартувати організм. Не лише відпочити та розважитись, а й підлікуватись діти можуть у пришкільному таборі «Соколята». Він працює у 16-й школі. Крім традиційного відвідування театру, аквапарку, кінотеатру, ігрового комплексу та гуртків, діти щодня плавають у басейні. Цьогоріч в загони зібралось 200 школярів. Також у нас є коригуюча гімнастика, це лікувальна гімнастика. У нас відібрані дітки, яким потрібно сколіоз лікувати. І вони проходять з інструктором, який перед табором проходив спеціальне навчання. Ви знаєте, що у діток у наших слабенькі мишці на спині, тому ми коригуємо їх для відновлення постави. На лікувальну гімнастику приходять наймолодші школярі. Щоденне заняття триває по півгодини. Я дуже люблю займатися гімнастикою. Я займаю перші, треті, другі міста, і мені дуже подобається цей вид спорту. Хореографічна гімнастика, вона вирівнює спину. Годують дітей тричі на день – сніданок, обід та полуденок. В меню обов'язково свіжі овочі та фрукти. Зранку каша. Може бути серделька або тефтелька, чайок обов'язково вітамінізуємо, тому що додається вітамінка, глюкоза. На обід у нас там сьогодні, наприклад, борщ, плов з м'ясом, полуничку дають на полудник. Мені найбільше подобається зарядка і їжа, коли суп дають. У Зорепаді при палаці дітей та юнацтва цьогоріч відпочиваючих побільшало. В таборі 180 школярів. Довелось навіть створити додатковий загін. Втім, кажуть вихователі, приміщень вистачає, креативу теж. Сьогодні ми, наприклад, присутні на День рідного народу з Україною в серці. І все-все ми намагалися робити за цією тематикою. Це флешмоби, пісені, віночки, це козацькі забави, це розмальовування посуду. Діти стали вибагливішими, зазначають вихователі. Канікули хочуть проводити змістовно, тож дорослим доводиться враховувати інтереси всіх. Це і плавання, і умілі руки, і малювання, і різні спортивні гуртки, і комп'ютерні, і радіооператорів. Дітям подобається все. І найбільше, звичайно, вони люблять побігати, погратися, тобто те, що хочеться їм. Мені подобаються різні гуртки, дуже цікаві. Ну, мені найбільше подобається комп'ютерний. А невдовзі на дітвору очікують змагання. Традиційно наприкінці зміни представники всіх 27 пришкільних таборів зустрінуться на стартах «Надій» і «Брейн-рингу». Та група, яка буде переможцем цих міжтаборних змагань, то вона буде відправлена на екскурсію по бажанню, куди ці дітки захотять їхати. Минулому році, наприклад, вони захотіли поїхати в Меджугір'ї, подивитися фортецю. Цього року в таборах при школах відпочиває 4800 дітей. Це на 300 більше, ніж торік. На їх оздоровлення з бюджету виділили 1 600 000 гривень. У міській раді кажуть, місць для всіх бажаючих однаково не вистачає. Тож наступного літа планують збільшити їхню кількість. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».